Так, дивіться, я зараз кручуся в цьому кріслу. Дійсно так круто, дуже зручно. Воно низеньке і можна так, знаєте, розвалитися. Дуже зручно для спини. Лежиш собі такий, дивишся, відпочиваєш після роботи, після тяжкого робочого дня. Дуже крута знижка. Мені особисто подобається ось таке, дуже стильне. Смугасте, чорний та сірий. Тут дерев'яні ніжки. Таке, знаєте, от дизайн такий ретро. Щось в стилі 70-х. Так, ці по 10 йдуть, ці без знижки. Зараз в Юск, дивіться, дуже великі акції на дзеркало, на дзеркало і, здається, на диван-софа. Зараз піду подивлюся. Це я бачила в рекламі по телевізору. Таке дзеркало коштувало 4500, а зараз 2250. Розмір ось такий. В такій позолоченій оправі. Є ось такого плану кругле. В круглій такій залізній чорній оправі. І також зі знижкою, дивіться, коштувало 2200, а зараз 1350. А це коштує 2250. Воно дуже велике. Ось таке величезне, 72 на 162. Знижки також ось на меблі, стілець обідній, 1350 гривень. Ще одне знайшла дзеркало, але вже в такій в дубовій оправі, ламінат, ламінат дуб, 70 на 160. Знижка, зі знижкою 2250 коштує таке. Також дуже-дуже високе таке дзеркало. Так, і ось це також, дивіться, коштує 3. Це в такій серебристій оправі. 5500, зараз 3 по акції. Ще одне дзеркало зі знижкою, дивіться. Яке класне, вузеньке. От що подобається, що воно не займе, не займе в вашій кімнаті дуже багато місця. Вузеньке. Так, за 2 коштувало 3, коштувало 4, тобто за пів ціни. Навіть з ніжкою, так, ви можете його поставити на пол. Дуже класне, за 2000. Така класна дитяча палатка. Тумба. Приліжкова дуб, 2350. Така малесенька. Це дуже дорого, я вважаю, такої тумби. Мікротумба. Ось такий класний письмовий стіл в стилі лофт, знову ж таки. Тут іде повністю скло вверх. І воно навіть щойно піднімалося, зараз не піднімається. Дивіться, знижка на нього, і ціна зараз 6 тисяч, коштував 8500. Отакі розміри. Скло і промащений дуб. Дуже оригінальний, вам скажу, столик, дуже крутий. Раніше, я знаю, під скло було модно дуже на стіл, на ось такий класний такий шматок скла, і під скло викладати різні свої там записки, колекцію, якихось, можливо, календариків, фото різних. Стіл мені реально сподобався, і ціна на нього класна. Так, на них також знижка, сандалі такі літні, так розумію, да? Зараз одна пара... Ні, це не знижка, це просто якби занижену ціну чи що. Низька ціна 475, а ось такі на зиму дуже круті. І теплі, і легенькі, такі теплі-теплі. Розміри від 36 по 45, одна пара коштує 400 гривень. На зиму, я вважаю, це взагалі недорого, вони дуже теплі. Це якісь такі капці в кишені. А, тут набір цілий капців. Тут їх багато, за 325 гривень. Не знаю, скільки там пар. For friends, вони такі називаються, капці для друзів. Ну, якщо до вас приходять, наприклад, друзі, да, ви їм даєте такі капці. Тут зашито, я не можу подивитися, скільки там пар. Коштують 325 гривень фліс. На всі рушники в Юск знижки. Знижено ціну дуже-дуже нормально, я вам скажу.
Ну, наприклад, 50 на 100 коштував 250 гривень, зараз 175. Ось такі, така серія, чи як це сказати, колекція, да, рушників. Зараз вони всі по 175. От такі вже більші, 70 на 140, коштують 350, а коштували 500. Різні-різні кольори, і на всі рушники йде знижечка. Ця акція йде на ось такий, на ось таку шафу, тому що деформовані двері. Шафа коштувала 25 за 19 тисяч. Я боюсь відкривати, тому що якщо деформовані двері, щоб вони не впали і не побилися зовсім геть. В'юск зараз є ось такі парасольки по 150 гривень. Такі чорні, просто чорна парасолька. І ще є така смугаста. Я боюсь її витягувати, бо можу відламати, десь щось пошкодити. Легенькі, до речі, парасольки. Ось такий стіл, набір, тобто комплект, стіл із цирцями коштує 5500. Це взагалі недорого. Клас. Кругленький столик і 4 такі стільчики. І на них лежать ось такі штуки. Пухкенькі, м'якенькі, дуже сюди вписуються круто. Такий комплект коштує 5500. Як ви вважаєте, це дорого чи ні? В принципі, стілець зручний. Я щойно спробувала посидіти на ньому. Так, тут просто журнальні столики різні. Ось такий в мене. Я купила собі через інтернет, замовляла, тому що в наявності не було. Так, ось такі ціна, низька ціна, 1850. Це дерево, бамбук. Ціну знижено на ось такий столик. Темно-персиковий 700 коштує зараз. На ось такий столик хороша акція зараз. І коштує він 3500, а коштував 7, тобто в половину ціни. 60 на 110, білий і дуб. Ось такий столик. Тут дуб, а тут білий. Два кольори йдуть. Ну і звичайно ж, друзі, в Юску вже новий рік. Розпочинається потихеньку. Ось такі свічники по 125 гривень. Потім панчоха 125. Така новорічна класна панчоха, про яку ми всі в дитинстві мріяли. Так, це без знижки. Чохол для стільця якийсь. О, такий прикольний новорічний чохол, який надягається на спинку стільця, і коштує він 125 гривень. Акція на ось такий письмовий стіл. Так він виглядає. Дивіться, 2200 коштував 5500. Такий письмовий столик. Ніжки металічні. Тут іде така тумбочка, шкаф, шафка така. І ще такі дві шафки без дверей. За 2200, ну я думаю, що це його дійсна ціна. А ще є із чорною такою, з чорним покриттям. Там білий, а тут чорне. Так, це я не знаю, що це. Що це за скло. Що тут цікавого подивитися. Ціну знижено. Це в нас така газетниця. Газетниця. Угу. Газетниці в мене ще не було. Є ось такі вішалки зі знижкою. Вішалка така біла, коштує 1350, чорна 1500. Чорна це ось така і біла. Це метал повністю, металічна.
Також вішалка ось такого плану. Ця, мабуть, що маленька, 650 коштує. Знижена ціна, я так розумію, якщо жовтий цінник. І ось така вішалка з бамбуку за 1150. Це вона ось. Така ось. Вона дуже легенька. Цікаво. У нас, до речі, немає вішалки. Мені треба б якусь вішалку. Таке приємний такий натуральний колір, бо це натуральне дерево. Але мені не подобається ця хрестовина, як ніби та хрестовина, яку ми використовуємо під ялинку. Друзі, я дякую всім за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити вже новорічні знижки в магазині Юск.